Вікторія і Віталій Кондрути разом уже 17 років. Познайомилося майбутнє подружжя на чемпіонаті України з велоспорту на треку у Львові. Пригадують, іскра між ними пробігла вже під час першої зустрічі. Проходила гонка групова по чоловікам, і ми сиділи на трибунах, і так от ми познайомились. Болели за учасників соревновань, да, місце коментували. Все це діло. З'явився інтерес друг другу. Вікторія Хмельничанка, Віталій на той час виступав за Донецьку область. У 2000 році вона стає тренером, він продовжує власну спортивну кар'єру. Попри відстань і різні плани, пара вирішує бути разом. Через 12 років Віталій – багаторазовий призер чемпіонатів Європи, переїздить до Хмельницького. Вікторія Вікторовна у нас, вона дуже любить свій город, без нього не може, і прийшлося піти на уступки. Донька Вікторії Віталія Кондрутів, 13-річна Віолета, продовжила сімейну традицію. Займається велоспортом і вже здобула титул чемпіонки України. Вона дивилася на папу, як папа ганяється постійно, їй це подобалось. Папа привез їй в 7 років перший її велосипед маленький, був спеціально зібраний під неї в Італії. І ось так вона почала ганятися з 7 років. 4 роки Вікторія і Віталій Кондрути разом навчають дітей велоспорту в місцевій ЮСШ. За цей час їхні вихованці привезли 75 медалей із всеукраїнських змагань, 6 яких днями виграли на зимовому чемпіонаті України з велоспорту на треку. Лучше у нас була Лазурка Ірина, вона в командній гонці взяла победу. Это ее первая победа в командной гонке. Третья она была в Керене и третья была в командном спринте. По мальчикам у нас Ветвицкий Владимир был в командной гонке третьим. По младшим девочкам Виолетта Кондрут в командном спринте была вторая и первая в командной гонке. Своїх вихованців, а таких у Кондрутів більше двох десятків, тренери хочуть навчити всьому, що вміють самі, і навіть більше, аби ті перевершили наставників. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.